можна витягувати. Це по-сільському. На подвір'ї молитовного дому Віри Євангельської Хнягинині Кам'янець-Подільської громади місіонери і служителі церкви печуть хліб для українських армійців та жителів деокупованих міст і сіл, каже Віктор Бондаренко. Ми для армії печемо, і печемо туди на Херсон, і на Ніколаїв. Куди везуть, наше діло спекти. Хліб замішує його дружина Ольга, каже, за старим сільським рецептом, хіба що дріжджі тепер використовує сухі. Сухі дріжджі, тепленька водичка, сіль і... соняшникова олія. Віктор за смачний хліб дружину хвалить. Отлічний, да. Я ж жінку, то ж красавицю взяв, хазяйку. Дрова, каже Віктор, використовують різні. Їх зрізають, коли розчищають село. Ольга каже, у пічці на дровах хліб випікається краще, ніж у духовці. Пічку місцевій релігійній громаді привезли і подарували віряни з Румунії, каже пастор Віктор Мартинович. За його словами, відтоді вони печуть хліб, возять жителям звільнених від російських окупантів українських міст і сіл і захисникам, та мають від них відгуки. Хліб дуже смачний, пахне домом. І найбільше, що вони просили, це про молитву. Із його слів, паства приходить не тільки молитися, а й працювати. Ми допомагаємо людям на городах працювати, пенсіонерам, вдовам. Ми робимо гарячі обіди для людей стареньких, які не можуть уже собі самі приготувати. Пастор приїхав Княгинин місіонером з Кам'янця-Подільського 10 років тому. І за цей час село змінилося, каже дружина пастора Наталія. Та показує дитячий майданчик з гойдалками і турніками, стадіон, басейн для сільських дітей та фонтани. Наталія розповідає, все це власноруч зробив її чоловік. Мені кажеться, що краще запитатися, що він не вміє. Те, що ви бачите, це все праця його рук. На цьому місці у центрі села 7 років тому було стихійне сміттєзвалище, куди місцеві зносили весь свій мотлох. Стараннями місцевого пастора сміття вивезли його, він каже, було кілька прицепів. Тепер на цьому місці його ж стараннями грає водограй. Я почав своєю сім'єю це робити спочатку. І мої діти кликали своїх друзів, і ми сюди приїжджали, і кожен день ми збирали це сміття. Зі слів Наталії, вони з чоловіком обоє з багатодітних родин, тож змалку працювали і допомагали одне одному. Родина в мене велика. У мене в сім'ї 9 дівчат, сестер і один брат. Мого чоловіка 6 хлопців і 3 дівчини. У нас 6 дітей, 3 сина, 3 дочки і 4 внуків. Скільки я себе пам'ятаю, так мене виховували батьки – любити людей, Бога і робити добро. Віктор Мартинович розповідає, місцеві жителі на початку з пересторогою поставилися до приїжджого священика Євангельської церкви. Спочатку нас хотіли звідси вигнати, а тепер вже не хочуть відпускати. Вже 2 рази мені пропонували бути головою сільської ради, я відмовлявся, бо я пастир. За його словами, на цьому ні благодійність, ні благоустрій у Княгинині не закінчується. У планах перетворити розвалене приміщення колишньої пошти на краєзнавчий музей. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.